Вітаємо вас у нашій студії. Настав час підвести підсумки інформаційної п'ятниці, тож сьогодні у випуску побачите таке. Судовий процес, мукачівські стрілки, євромоніторинг, солотвінські проваля, загрозливі показники, нітрати у воді, унікальний зміст сторінками журналу. Заступника голови міністра охорони здоров'я Романа Василишина затримали на хабарі. Це здійснили слідчі управлінням прокуратури міста Київ в ході антикорупційної спецоперації. Встановлено, що посадовець створив систему поборів з практикуючих лікарів за надання їм можливості працювати в одній із лікарень столиці. Наразі заступника міністра та його спільника затримано. Його також відсторонили від виконання обов'язків. Всього під час затримання і проведених обшуків вилучено більше 50 тисяч доларів і 320 тисяч гривень. Добру традицію продовжив і медик-викладач Закарпатського вишу. Так в Ужну затримали декана хабарника. Прокуратурою Закарпатської області спільно з працівниками управління захисту економіки викрито під час одержання неправомірної вигоди в розмірі 5 тисяч гривень декана факультету здоров'я людини Ужну та її заступника. Вказані кошти вони отримали за сприяння у невідрахуванні студента з навчання. Наразі розпочато кримінальне провадження. Додам, що за останніми оцінками авторитетних видань, Ужну займає 17-те місце в рейтингу кращих вузів країни. Апеляційний суд Закарпатської області розглянув подання голови Мукачівського міськрайонного суду щодо затриманих правосекторівців, учасників мукачівських подій, які мали місце 11 липня минулого року. Згідно подання, Мукачівський суд через неможливість розгляду справи по суті просив передати її на розгляд іншого суду. До чого призвів такий пінг-понг, дізнаєтесь з наступного сюжету. Майже рік минув від трагічних подій, які мали місце в Мукачеві 11 липня 2015 року. Матеріали справи по чотирьом затриманим правосекторівцям передані до суду. Однак який суд повинен розглядати справу, по суті, до сьогодні так і не було відомо. Згідно офіційного подання голови Мукачівського міськрайонного суду, судова інстанція не в змозі розглядати справу, оскільки в згаданому суді не вистачає суддів, аби утворити колегію. Тому і розглядає справу апеляційний суд Закарпатської області. 9 суддів, які за рішенням зборів суддів Мукачівського міськрайонного суду від 19 лютого 2016 року спеціалізовані на розгляді кримінальних справ і справ про адміністративні правопорушення, у одного закінчився термін повноважень, двоє суддів брали участь у цьому кримінальному провадженні на стадії досудового розслідування, як слідчі судді, а четверо перебувають у відпустці до 12 липня 2016 року. На лаві підсудних у судовому засіданні перебувають тільки двоє з чотирьох затриманих правосекторівців. Їх адвокат Роман Бухтояров в ході судового засідання просить апеляційний суд передати справу до Ужгородського міськрайонного суду. Така сама пропозиція і в сторони обвинувачення, представники якої, однак, заявляють, що клопотання Мукачівського суду не є обґрунтованим. Сторона обвинувачення вважає, що необхідно обвинувати акт скерувати до визначити підсудний шановний суд за Ужгородським міськрайонним судом Закарпатської області. Після заслухання всіх сторін судового процесу колегія суду близько 15 хвилин у нарадчій кімнаті постановила відмовити у задоволенні клопотання Мукачівського міськрайонного суду. А це означає, що розгляд справи по суті повинен відбуватися саме в Мукачівському міськрайонному суді. Однак в цій справі є й інша сторона медалі, а саме тримання під вартою затриманих, термін якої закінчується в понеділок, 11 липня. За словами адвоката затриманих, враховуючи, що наступні два дні вихідні, суд за цей час фізично не зможе сформувати колегію для початку розгляду справи та продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Їх 11 липня або мають звільнити, або прокуратура має належним чином за 5 днів до кінцевого терміну вручити клопотання про продовження строку тримання під вартою безпосередньо в судовому порядку, в суді, який сформує колегію, буде розглядати, ставити питання про продовження. Але це фізично вже неможливо, тому що сьогодні у нас є 8, 11 – це понеділок, ідуть два вихідні. По кодексу за 5 днів вони мають вручити клопотання про продовження. Станом на сьогодні клопотання не вручено жодному з захисників хлопця. Сьогодні після апеляційного засідання апеляційного суду, який відбувся в 11-10 годині, було проголошено рішення, що справу буде розглядати Мукачівський суд. В 16 годині 58 хвилині секретар судді
Кутубей мені повідомив, що засідання буде відбуватися завтра о 13 годині в Мукачівському суді за адресою 2 Толстого, 13. Контррозвідка СБУ затримала на Берегівщині впливового грузинського злодія в законі. Курша, коронований у 92-му році як один з найвпливовіших та має тісні зв'язки з кримінальними колами у Росії, Закавказі та за кордоном. Зловмисник, раніше неодноразово депортований з України, відпочивав на одному з курортів Західної України, інформують у СБУ. Зі слів затриманого, він в'їхав до України з невизнаної Придністровської Молдавської республіки поза пунктами пропуску. Співробітники спецслужб зафіксували спроби кримінальних кіл через правоохоронні органи вирішити питання звільнення курші. Вирішити проблему солотвинського солерудника допоможуть закордонні фахівці. На Закарпатті з офіційним візитом перебуває експертна комісія Євросоюзу. Спільно зі спеціалістами Угорщини на чолі з представником уряду сусідньої країни Іштваном Йоо фахівці проаналізували стан справ на державному підприємстві «Солотвинський солерудник». Більше про візит експертної комісії та про екологічну проблему загалом в сюжеті. Масштабні провалля там, де колись були соляні шахти. Так сьогодні виглядає небезпечна зона селища Солотвино. Так у 2011 році зникло 2,5 мільйона кубів, а от зараз ця цифра зросла в рази. За останніми даними, нині загальна площа проваль складає 25 гектарів. Фахівці застерігають, у майбутньому цілком можливий вилив солоної води в Тису, а це екологічне лихо міжнародного рівня. Тож європейські партнери готові допомогти краянам. Для того, щоб ознайомитись зі справою та знайти шляхи її вирішення, до Солотвина ще минулого року приїжджала делегація з Угорщини. Рік тому, десь 15 липня, було в мене тоді як голови обласної ради перша відеоконференція з Іштваном, комісаром водних ресурсів, де я проінформував, що концентрація солі в річці Тиса в районі Солотина збільшується. Тоді перша група фахівців приїхала в серпні місяці прошлого року. Це були угорські фахівці з угорських інститутів. Тоді Угорщина, як перша держава, яка приймає воду з річки Тиса, вона підняла, так сказати, певний шум через свої можливі всі заходи, звернулися до Європейського Союзу. Науково-дослідницькі роботи тут не проводили вже багато років. Саме на цьому і зосередять в першу чергу свої зусилля закордонні фахівці. Однак, перш за все, європейські спеціалісти мають вивчити ситуацію і дати її оцінку. На сьогоднішній день ми вийшли на те, що перший раз в Закарпатті приїхала Європейська комісія європейських експертів, керує нею британець по техногенним катастрофам. Також було прийнято рішення європейським комісаром по техногенним катастрофам. Є такий комісар Сіліандерс Христос, який свого боку підтримав цю ідею і спрямував на те, щоб Європейський Союз вивчив ситуацію, яка є в Солотвині, і виділив кошти для ліквідації цієї техногенної катастрофи. Візит фахівців експертної групи ЄС одразу проблеми не вирішить. Це досить довгий шлях, але перші кроки вже зроблені. І в те, що кошти на ліквідацію екологічної проблеми в Євросоюзі виділять раніше, ніж український уряд, віриться більше. Принаймні, вселяє надії на зміни на краще. Позитивна відповідь зі столиці може полегшити життя мешканцям Тячівського та Рахівського районів. На потреби соціальної сфери з державної скарбниці у вигляді субвенцій надійде біля 12 мільйонів гривень. Народний депутат України Василь Петьовка у зверненнях на адресу прем'єра та голови ОДА неодноразово наголошував на необхідності виділення коштів на ремонт доріг. Попередній уряд ці звернення щодо виділення фінансування та потреби соціально-економічного розвитку ігнорував. Наразі, згідно постанови Кабміну, від 24 червня 2016 року, згідно урядової субвенції для Тячівського району та Рахівського передбачені кошти на капітальні ремонти доріг. Також субвенцію спрямують і на реконструкцію будівель під дошкільний заклад у місті Рахів. Звісно, що виділених коштів недостатньо для всіх потреб, тому народний депутат і надалі підніматиме питання про виділення коштів на фінансування, в тому числі і на ремонт доріг Тячівського та Рахівського районів. Василь Петьовка висловив сподівання, що виділена субвенція не остання цього року, що кошти і надалі виділятимуть для потреб розвитку об'єктів соціально-економічної сфери, на які вже виготовлена проектно-кошторисна документація. На Єршавщині з досліджених півсотні проб води у третині знайшли перевищення нітратів. Як стверджують екологи та фахівці, справа у надмірному використанні мінеральних добрив в сільському господарстві, які в районі набули майже промислового рівня. Чи можна завадити проблемі та хто повинен ліквідувати забруднення, розкаже Артур Іванчо. Як нас запевнили у Єршавській районі філії Держсанепідемслужби, проби брали протягом першої половини року. В 11 пробах із 43 знайшли перевищені показники нітратів у воді. Ви, мабуть, чули за місто Ізмаїл, де недавно було епідускладнення з гострокишкових інфекцій. Ми провели ці дослідження і певний відсоток
виявився нестандартний. Тобто було зафіксовано перевищення нітратів. Нітрати – солі азотної кислоти, багато з яких під назвою селітра широко використовують у сільському господарстві, як мінеральні добрива, а також у промисловості. Але, як зазначив директор СЕСУ, нітрати є і в кругообігу в природі, але там є мінімальна різниця. В цій ситуації шукати винних не потрібно під ґрунтом. Ви, мабуть, як їхали в наш район, бачили, скільки у нас є парників, все майже покрито плівкою. Ну, як наслідок, це все потребує постійного підживлення і удобрення. Земля, ґрунти, вони як губка. Їх постійно, якщо удобрювати різними нітратами, вони в собі накопичують. І як наслідок, це все в свою чергу передається у водоносні пласти. Нітрати добре всмоктуються в травному тракті, швидко потрапляють у кров і розносяться по всьому організму. Саме тому в разі надходження в організм людини нітратів у дозах, які перевищують допустимі, виникає клінічна картина гострого або хронічного нітратного отруєння. Всі громадські джерела водопостачання знаходяться на балансі сільських рад. Тому керівником є сільські голови, і вони несуть відповідальність. При реєстрації нестандартного аналізу води лабораторний центр повідомляє власника джерела водопостачання. Щодо звітності такого власника, то Олександр Соколюк зазначає, на таких об'єктах має бути обмежений доступ, санітарна зона, а самі джерела водопостачання відповідно обладнані. Має бути закритий доступ, щоб до джерел водопостачання не мав доступу будь-який прохожий. Плюс до того має проводитися постійний лабораторний контроль цього джерела водопостачання. Але враховуючи фінансову скруту в державі, на превеликий жаль, ця система поки що не налагоджена відповідним чином. Ну а поки на основі отриманих результатів перевірки колодязньої води Держсанепідемслужбою направились відповідні пропозиції головам сільських рад щодо очищення та впорядкування території біля індивідуальних і громадських криниць, а також знезараження питної води у разі її невідповідності санітарним нормам. Вартість води в Ужгороді залишається найвищою поміж решти міст області. У водоканалі пояснили, що ціна здорожчала через фактори, на які вони не мають впливу. Зокрема, це пов'язано з постійним зростанням вартості складових витрат, які формують структуру тарифу. Постійно зростає вартість електроенергії, яка складає левову частку у собівартості послуг із водопостачання та водовідведення – близько 50%. Зростають і ціни на інші матеріальні ресурси. Тож із 1 серпня планується підвищення вартості кубометра води. Втім, як зазначили на підприємстві, за останні два місяці рівень оплати послуг суттєво зменшився. Натомість об'єм води зріс в кілька разів, що веде до заборгованості та загрожує припиненням водопостачання. Тому у водоканалі просять погасити заборгованості та покластися з розумінням до ситуації, що склалася. Вільшанське водосховище, або як його ще називають, Карпатське море, засмічують самі же місцеві. Тутешні неодноразово нарікали на відсутність централізованого збору побутових відходів. Тому для більшості найпростіше – скинути все у річку. Це стосується і жителів, що проживають по той бік греблі. Йдеться про села Колочава і сусідні з нею населені пункти, звідки теребля зносить тисячі тонн пластику та різного непотребу. Він і залишається на берегах водосховища та акумулюється біля самої бетонної загати. Ото йде все сміття, видно з верха, з Міжірщини. Колочава, Синевір, ото все в річку кидають. Коли наводнення велике, ви сте прийшли на наше водохранилище, ви бися почудували. Ото все заповнено пляшками тими порожніми. Ото вже декілька разів їм казалося, говорило, просилося, що переливається і ту, якся зупиняє, та ту, як в нас коло того, якся зупинить, та таке має велике, якся це здання. Карпатське море хоч і вважається об'єктом охорони, проте це улюблене місце для відпочинку тамтешніх та гостей краю. Втім, купи сміття, що тягнуться вздовж берегової лінії, досить неприємне видовище для туристів. На Закарпатті взялись обліковувати сміттєзвалища. До складу комісії включено голів територіальних громад, сільських та селищних рад та фахівців геокадастру. За результатами роботи комісії будуть розроблені заходи щодо подальшого режиму функціонування місць видалення відходів, а також планується паспортизація діючих смітників. За офіційними даними, на території області обліковано 131 сміттєзвалище загальною площею 140 гектарів, на яких заскладовано більше 4 мільйонів тонн відходів. Проте існують і стихійні смітники, їх 230, вони займають майже таку ж площу, як і офіційні. Найбільше таких діє на територіях заповідника та національних природних парків у Тячівському, Рахівському, Великоберезнянському та Перечинському районі.
Аварійні мости можуть перетворитися в небезпеку для тих, хто ними користується саме в такому жалюгідному стані, і переправа в селі Оноківці, що на Ужгородщині. Хоч він і підвісний, проте наробити біди він може чимало. Як виправити ситуацію, розкажемо в наступному матеріалі. Прогнивші дошки і, як результат, небезпечні діри на мості, поламані перила і звідусіль випинаючі цвяхи. Ось щоденний екстрем місцевих жителів. Зараз небезпечно, не завжди можна ним, особливо в душову погоду, коли там пригнили доски. Свичку небезпечно йти. Старі люди йдуть із дач, то опасно так. Хоч пару дошки могли б поміняти. Ну, страшно, ну вечором дуже страшно йти. Ще тепер так більш-менш можна йти днем. Но вечором, бачите, все відпадає, все це виламує, не знаю. Кому-то, то кого-то просити, щоб нам зробили тільки доброго. Жителі дачних масивів, до яких і веде міст, не можуть вияснити, на чиєму ж балансі він знаходиться. Не знають і представники влади, а конкретно в Оноківській сільській раді, адже територіально він знаходиться саме у селі Оноківці. Він знаходиться на території, да, нашого села, от, це правильно. На балансі він не перебуває, у комунальній власності також він не знаходиться, нашої громади Оноківської сільської ради. І значить, виділення коштів відповідних на його ремонт, обслуговування, ми по закону просто не маємо підстав таких. Ну, в сільської ради немає підстав виділити кошти для проведення ремонтних робіт відповідного мосту. І зверталися вони до відповідного на балансі того, може знаходиться, хто його будував. Якщо він міст через річку Уж, значить, відповідно, треба звернутися до управління, як і водного господарства. Місцеві жителі відправили запит в Ужгородську міську раду, щоб вияснити, на чиєму конкретно балансі він перебуває. А тим часом власними силами почали і збір коштів на його реконструкцію, як і минулого разу. Водій ВАЗу, що наїхав на велосипедиста в Ужгороді через надмірне хвилювання, помер від серцевого нападу. ДТП трапилось у четвер по обіді на вулиці Гагаріна. Чоловік зачепив велосипедиста та одразу вийшов з автівки, щоб допомогти постраждалому. Однак майже одразу допомога знадобилася йому самому. Лікарі швидкої, яку викликали на місце події, тільки й констатували миттєву смерть 57-річного водія. А от у керманича двоколісного виявили перелом ноги, його було доправлено в лікарню. Вчора ввечері на Єршавщині не розминулися старенькі «Жигулі» та «Мерседес». ДТП трапилось в селі Сільце. В результаті удару автівки зазнали незначних пошкоджень. Проте керманич ВАЗу був госпіталізований. Загалом за минулу добу на Закарпатті трапилось 5 ДТП, найбільше в Ужгороді та Мукачеві. 74-ту річницю ковнерівських подій 7 липня відзначили у Мукачівській міській бібліотеці, організувавши з цього приводу науково-просвітницьку конференцію під назвою «Ковнер. Пам'ять антиукраїнського терору». Чому про трагічні події потрібно пам'ятати та які ще питання обговорювали на зустрічі, розкажемо далі. В приміщенні Мукачівської міської бібліотеки згадати та вшанувати пам'яттю жертв ковнерських подій, а також обговорити долю Мукачівського палацу Ковнера, зібрались історики, журналісти та громадські активісти. Організатор зібрання каже, їх непокоїть доля палацу. Справа в тому, що ми хотіли привернути увагу до саме того, що, на нашу думку, пам'ятка історії архітектури у нас не реконструюється, стоїть на місці. Є підприємець, який викупив, але те, що він хоче зробити, гостьовий будинок, не подобається саме мешканцям мікрорайону. І громада міста вважає все-таки, як за підсумками сьогоднішнього дня, як виявилося, вважає, що все-таки там має бути історичний музей або якийсь центр громадських ініціатив. Тобто ця будівля має належати громаді. Згадали про Карпатську Україну, Красне Поле та теперішнє життя України та краю. Серед напрямків діяльності націоналістів був і випуск нелегальної антиугорської газети «Чин». Загалом вийшло від 4 до 6 номерів накладом по 50-60 примірників. День літній тихо догоряє, і сонце йде за горизонт. Кохання в серці розквітає, а я збираюся на фронт. Я щойно взимку одружуся, відразу йду в військкомат. Стріляти мало там повчуся і візьму в руки автомат. Що ж до Мукачівського палацу Ковнера, то учасники конференції відзначають, він має архітектурно-історичну цінність і через те, що реконструкцію не проводять, пам'ятка з роками занепадає і наразі знаходиться в аварійному стані. Хоча б раз у році приїжджаю і дивлюсь, що з ним стається, і кожен раз все гірше і гірше, і тепер перед цим заходом я теж пішов, подивився, там вже навіть і зайти неможливо, тобто він вже настільки аварійний. Тобто, коли я ще був там в 10-му році, там можна було ходити, і я там фотографував, скажімо, для архівів
ну, як виглядав цей палац. Історик відзначає, врятувати будівлю від руйнації необхідно, адже Ковнар-Каштель – іміджовий об'єкт Мукачева. Для міста Мукачева питання по порятунку Ковнар-Каштеля, воно є іміджем, тобто воно є, як би це сказати, воно є принциповим, тому що ми не маємо права втратити таку архітектурну споруду, тим паче, що ще ресурс для її порятунку є. Чи матиме палац право на життя, покаже час. Найстарішого з херсонських ведмедів хочуть відправити на реабілітацію в Синевир. У тамтешньому зоокутку проживає 5 бурих ведмедів. Найстаршому з них Жорі 28 років, тож ведмедя такого поважного віку хочуть відправити на заслужений відпочинок. А кращого місця за реабілітаційний центр, що в Закарпатті, нема, переконані в адміністрації зоопарку. Додам, що в Синевирі вже перебуває зо 30 ведмедів, які потрапили туди з різних куточків країни. Там вони живуть майже в умовах дикої природи. Відомий закарпатський журнал про красу, природу та унікальних людей області випустив свій ювілейний 10-й номер. Унікум – це справжнє Закарпаття, як переконують його упорядники. Підтверджують це і читачі видання. Листала сторінки журналу і моя ужгородська колега, вона і розкаже про нього більше. Свій перший ювілей урочисто відзначив відомий закарпатський журнал «Унікум». За час роботи вдалося видати цілих 10 номерів. 10-й номер, який ми випустили, це определенного роду екзамен. Одно діло придумать что-то, другое дело это создать. Вот. Тут пошел процесс, у нас появился коллектив, этот коллектив помог нам сделать первый номер. Благодаря этому журналу мы поняли, насколько Закарпатье уникальное само по себе, и какие люди уникальные в нем живут, и как много можно об этом писать и говорить. Когда мы только начинали делать этот журнал, нас спрашивали, на сколько номеров хватит у вас информации? На 3, на 5. Знаете, сейчас мы сделали 10-й номер. У нас столько задумок і столько матеріалів ще на наступні номера. У виданні, зокрема, розповідається про цікаві моменти з історії краю, пам'ятки архітектури, цікаві місця видатних жителів краю. За час виходу в журналі сформувалося чимало постійних рубрик «Дива природи», «З каменю і бронзи», «Людина унікум». Зокрема, героєм останньої рубрики свого часу став і Сергій Віннер, один з останніх учнів відомого силача Кротона і його дружина пані Світлана. Подружжі не тільки розповіли про свою історію, а й продемонстрували, завдяки чому потрапили на сторінки журналу. Також на презентацію завітала героїня головної сторінки 10-го номеру видання Антоніна Ісак-Дурда, скульптор, художник, майстриня сопілок, а також мати 4 дітей і бабуся 2 онуків. І ще я хочу сказати, як мені предложили, щоб от спочатку не зразу на обкладинку, а просто пофотографіруватись. Правда, так було спочатку. Ну, так не пугали тебе. А потім рішили, що на обкладинку. Які відчуття були в мене? Странні. Тому що після 50 на обкладинку попасти, це, я вам скажу, гордо. Варто відзначити, ювілейний 10-й номер унікуму щоднями побачив світ значно поповнився кількістю сторінок, адже в журналі з'явилися нові рубрики. В цьому номері він не зря ювілейний. Так випало, що у нас 150 сторінок, він своє ім'я оправдав. Ювілейний 10-й номер журналу «Унікум». У нас додавалися ще деякі проекти. Це, наприклад, такий проект, як «Путівник Кавомана». Появився такий новий проект, як 13 образів Закарпаття, який ми почали з Берегівського району. Це Берегівщина. І ми плануємо, думаю, нам підуть також на зустріч решта районів. За 10 номерів у журналі попрацювало близько півсотні журналістів. Працівники журналу зізнаються, що хоч ніхто не вірив, що проект буде мати успіх, сьогодні колектив видання не перестає дивувати своїх читачів. Кількість цікавих ідей тільки збільшується. Тож побажаємо натхнення колективу і надалі. 240 студентів випустив цьогоріч Мукачівський аграрний коледж. Близько 70% випускників працевлаштують як на державних, так і приватних підприємствах області. Про перспективи навчання, співпрацю коледжу з європейськими країнами та найбільш затребувані професії розкажемо далі. 240 випускників Мукачівського аграрного коледжу здобули дипломи молодшого спеціаліста з кваліфікацій, організації ведення фермерського господарства, агротехніка, бухгалтерський облік, фінанси і кредит, ветеринарна медицина, право. 20 студентів закінчили навчання з відзнакою, серед них і Катерина. Дівчина в майбутньому мріє відкрити ветеринарну клініку.
Далі я хочу навчатися на лікаря ветеринарної медицини і планую працювати в цій сфері. Після закінчення коледжу більшість студентів працевлаштують, каже директор навчального закладу. 70% будуть трудовлаштовані на території нашої області, фермерських господарств, на підприємствах, в лабораторіях, пивозавода, інших структур і приватних структур. З них відсотків 20% продовжують навчання на денні та соціальні форми навчання, або особливо на міжкафедральній лабораторії, яка у нас працює, філіал нашого університету київського. Найбільш затребуваними спеціалістами є бухгалтери, ветеринари і правознавці. Студенти коледжу мають змогу проходити практику і в європейських країнах. Наші спеціалісти з березня місяця, 10 ветеринарів, 10 агрономів і 10 фермерів будуть проходити шестимісячну практику в Штутгарті, в Німеччині, Штутгарті, де практично будуть набирати навики міжнародного співробітництва. І плюс зараз на стадії завершення підписання рамкової угоди із Кошицьким університетом ветеринарної медицини та лікарських засобів. Щоб не було мовного бар'єру під час практики в інших країнах, у закладі працюють над поглибленим вивченням іноземних мов. Серед них польська, словацька, англійська і німецька. Серпня, 25 серпня будуть навчатися німецькою мовою, поглиблений нашими викладачами, здавати відповідні іспити німецькій стороні, щоб була така побутова розмова, щоб вони могли працювати і спілкуватися з тими спеціалістами, які вони будуть працювати в Німеччині. Попереду на випускників чекає відповідальна робота, а тих, хто продовжить навчання, вступна кампанія. Тож розслаблятися ще не слід. Цим сюжетом я завершую випуск, проте наша команда продовжує працювати, аби вже завтра ви отримали порцію свіжої інформації. Тож у суботу ви дізнаєтесь про таке. Зелений туризм, особливості сезону, нові технології, сучасний елеватор, студентське самоврядування, країна відпочинку. В мене все. Дякую, що залишаєтесь з нами та довіряєте. Випуск зібрав Юрій Павлишинець. Бажаю вам тільки гарних новин. Бувайте!